Патріотичне виховання молоді – важлива складова розвитку свідомого суспільства. Тепер у школярів Дніпропетровська є можливість запропонувати власні проекти, які будуть працювати для них же самих. На дружньому чаюванні в облдержадміністрації зібрались учні 7 шкіл. Запросили їх до облдержадміністрації, але не на килим, а на дружнє чаювання. Саме ці школярі першими відреагували на події, що відбуваються на Сході. Тепер вони готові презентувати свої волонтерські проекти, які допоможуть виховувати у їхніх однолітків любов до своєї країни і бажання брати участь в її розбудові. Найкращі ідеї дорослі чиновники допоможуть реалізувати. А перевести роботу у формальне русло не дадуть радники губернатора, ті, які і самі є відомими волонтерами. Они уже 2 года являются волонтерами. Они уже 2 года помогают стране. Они уже понимают, что такое патриотизм и знают, что такое Родина, как ее нужно защищать, что нужно делать в этой стране. Поэтому мы хотим послушать их мнение. Проект заключается в объединении украинского народа, детей всех. Это будет помощь детям из зоны АТО. Проект предлагает определенные мастер-классы различные в плане учебы, различные творческие фестивали, соревнования, там, ну, вот все такое, чтобы это было интересно, общение детям.